Циганков підписує контракт з Валенсією, Судаков покине Бенфіку, Твердохліб у дублі ЛНЗ, Мудрик терміново повертається грати в УПЛ. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. УЄФА оновила клубний рейтинг європейських асоціацій. Україна опустилася на одну позицію та тепер посідає 23-те місце, маючи в активі 24,087 бала. Незважаючи на перемогу київського «Динамо» над Карабахом, яка принесла рейтингові бали нам в таблицю, ми все рівно втратили позиції. Адже Хорватія за підсумками ігрового тижня набрала більше очок, здобувши 3 перемоги своїх клубів. А тому, враховуючи, що у нас залишилося лише 2 клуби на Євроарені, то сподіватися на суттєвий прогрес особливо не варто, допоки Полісся, ЛНЗ та інші не почнуть проходити своїх суперників та грати у груповому етапі Єврокубків. УПЛ перенесла матч Чорноморець-Колос на більш пізній термін. УПЛ змінила графік проведення матчів другого туру чемпіонату України. Матч Чорноморець-Колос, який мав відбутися у суботу, 8 серпня, перенесено на невизначену дату. Гру було перенесено у зв'язку з форс-мажорними обставинами. Нагадаємо, вчора в знак удару Росії пошкодження зазнав стадіон Чорноморець в Одесі. Тепер проведення футбольних поєдинків у цьому місті залишається під великим питанням. Культовий іспанський клуб погодився на умови Циганкова. Український вінгер Жирони Віктор Циганков наблизився до можливого переходу у Валенсію. За інформацією іспанського видання «Ла Града», керівництво Кажанів нещодавно відновило контакти з представниками 28-річного футболіста, щоб обговорити умови потенційного трансферу. Раніше головною перешкодою для угоди була висока заробітна плата українця, однак ситуація змінилася. Завдяки покращенню фінансового становища та збільшенню трансферного бюджету Валенсія тепер має значно кращі шанси оформити перехід. «Динамо» знайшло команду для сина легенди клубу, який не потрібний Костюку. Захисник київського «Динамо» Олексій Гусєв продовжить кар'єру в одеському Чорноморці. 21-річний футболіст уже заявлений за одеський клуб на новий сезон української прем'єр-ліги. Новачок виступатиме під 23-м номером. Минулу кампанію Гусєв провів в оренді у Кудрівці, де отримував регулярну ігрову практику. Після завершення орендної угоди він повернувся до «Динамо» та навіть провів збори з київським клубом, але закріпитися в основі не зміг, унаслідок чого «Динамо» купило на його позицію Олексія Сича з Карпат. Хоча на зборах Гусєв виглядав непогано і значно краще за своїх конкурентів. Тепер син легенди «Динамо» Олега Гусєва спробує закріпитися в Одесі, щоб довести Костюку, що він здатен на більше. Лідер ЛНЗ неочікувано був переведений у дубль команди. Черкаський ЛНЗ стартував у чемпіонаті України серед команд Ю-20 результативною нічиєю проти Чернівецької Буковини. Але коуч фіолетових дещо здивував складом. З перших хвилин проти Буковини вийшли декілька досвідчених гравців. Головний тренер ЛНЗ Ю-21 Михайло Дячук-Ставицький довірив місце у стартовому складі Данилу Кравчуку, Віталію Роману, Андрію Кітелі, а з капітанською пов'язкою вийшов Єгор Твердохліб. Схоже, головний наставник ЛНЗ Віталій Пономарьов поки не розраховує на цих футболістів в основі. Саме тому вони гратимуть за другий склад. Що стосується Твердохліба, то після переходу в ЛНЗ з Кривбасом він так і не став основним футболістом команди, навіть незважаючи на травму Яшарі. Гравець не підходить під тактичні вимоги наставника черкаського клубу, де у нього в центрі поля повинні бути фізично витривалі гравці, здатні грати як на оборону, так і на атаку. Кривбас підписує чергового новачка з Латинської Америки. Правий захисник болівійського клубу Реал Томаяпо Сантьяго Куїса вирушив в Україну для переходу до Кривбаса. Про це повідомив журналіст Ернесто Морено у своїх соціальних мережах, опублікувавши фото 21-річного футболіста
з валізами. Зазначимо, що футбольний клуб «Реал Томаяпо» ще місяць тому опублікував у своїх соцмережах повідомлення, анонсувавши перехід гравця до Кривбаса. Але владнати усі деталі контракту вдалося лише зараз. Відзначимо, що болівієць має досвід виступів за збірну Ю-20. Минулого року він зіграв 4 матчі на Кубку Південної Америки Ю-20. Також може зіграти на позиції опорника і центрального захисника. Судаков отримав сенсаційний варіант трансферу з Бенфіки. Турецький Галатасарай розглядає можливість підписання півзахисника збірної України та португальської Бенфіки Георгія Судакова. За інформацією спортивного журналіста Зекі Узундурука, стамбульський клуб проводить закриті переговори щодо трансферу 23-річного українця. У Галатасараї намагаються не розголошувати свої трансферні плани. Є 2 таємні кандидати, які раніше не з'являлися у пресі. Кажуть, що це український футболіст Судаков із Бенфіки та ісландський півзахисник Гакон Харальдсон із Лілля, заявив журналіст. Цікаво, що Судаков в останніх матчах Бенфіки в Лізі Європи постійно грав у старті, але при цьому його оцінки за гру не вражають. Критика з боку фанів лісабонського клубу в адресу українця тільки загострюється, а тому його перехід до турецького гранду є цілком реальним. Тим паче Галатасарай здатен задовільнити фінансові апетити Бенфіки. Клуб УПЛ оголосив про підписання бразильського захисника. «Зоря» із Луганська повідомила про підписання бразильського захисника Італо Енріке. 24-річний футболіст виступатиме за команду під ігровим номером 40. До переходу в український клуб він захищав кольори португальської Візели. На молодіжному рівні Італо грав за бразильські Фігуеренсе та Сан-Бернарду Ю-20, після чого продовжив кар'єру в Португалії. Там він виступав за молодіжну та основну команди Візели. Загалом у складі португальського клубу захисник провів 71 матч, забив 6 м'ячів і віддав 5 результативних передач. Михайло Мудрик отримав сенсаційний варіант продовження кар'єри. За інформацією британських ЗМІ, зараз у першій команді Челсі 41 гравець, тож до старту сезону АПЛ тренеру Хабі Алонсо потрібно скоротити заявку до 25 футболістів. Зробити це потрібно вже найближчим часом. Саме тому деякі гравці Челсі можуть відправитися в оренду. Серед них і наш українець Михайло Мудрик. Як зазначає джерело Комонплей, на українця зараз є багато претендентів. Французький Страсбург, команди з іспанської Ла Ліги і навіть його колишній клуб Донецький Шахтар. Справа в тому, що один із лідерів Шахтаря Егіналдо вибув до кінця року. Інший бразилець Невертон не вражає своєю грою на позиції лівого вінгера. Мендосу взяли під УПЛ, а молодий Раян ще дуже сирий. Саме тому Шахтар може підсилитися досвідченим Мудриком перед стартом в Лізі чемпіонів та орендувати гравця до зими, надавши йому можливість відновити свою кар'єру і форму у складі чемпіона України. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.